Сказано, благословенна ти в женах і власне бутою цією в ім'я Отця. Достойно є і це є істина, а вийде тебе Богородицю, Христо блаженно і пренепорочно, і мати Бога. Славнішу від серафимі, що без отріння розмовити. Вітати всіх вас, хто зібрався сюди до цього святого Христа, який день нас зібрав і день кличе нас, приєднайся до спільної молитви за наш рідний край. Одна у нас мати, яка породила, виростила і дала дорогу в життя. Одна у нас країна, в якій ми народилися, яку ми всі любимо, бо вона у нас одна, єдина соборна і нероздільна Україна. Країну потрібно не тільки любити, але й захищати її, коли це потрібно. Сьогодні наша Україна в небезпеці, вона нуждається в нашій допомозі. Іде війна, ворог напав на нашу країну, і треба їй допомогти. Лється кров, гинуть наші найкращі сини і доньки нашого народу за нашу Україну, гинуть найкращі патріоти нашої держави. Сьогодні всі ми молимося до Господа Бога, до Пресвятої Діви Марії, Матері Господа нашого Ісуса Христа, Матері всього роду християнського. Просимо, молимося і просимо до цієї святої ікони, яку персоною бачимо, ім'я якій Кашпирівська ікона Божої Матері. Це ікона нашого кафедрального собору. Кашпирівська ікона, як ми знаємо з історії, вже допомагала нашому народові, нашому люду. У 19 столітті, у 1854 року на Одесу, Одеса була обложена ворогами всіх сторін.
Німеччиною, Францією, Італією, Туреччиною, Турція, всіх сторін була з морської сторони обложена. Ось казалось, пушки почнуть стріляти і місто Одеса буде знищене. Тоді в той час був архієпископ Інокентій, який наказав дзвонити в дзвони, усі дзвони міста, наказав винести кашпур у свою ікону Божої Матері і йти до берега моря. І всі дзвони дзвонили, всі хресним ходом від храму йшли до берега моря і молилися до Кашпурської ікони Божої Матері і просили в неї заступництва і допомоги. І як ми знаємо, що ворог відступив і Одесу, і Одеса залишилася цілющою. Тому сьогодні ми теж взиваємо до Пресвятої Богородиці, до її ікони Кашпурської ікони Божої Матері, щоб вона сьогодні і нам допомогла, як колись у давнину. Просто... Thank you.